горіхи. Марі так загралася з лоскончиком, що навіть не помітила, як гості розійшлися, і вона залишилася одна. Аж раптом за шафом почало щось тихо шепотіти і шелестіти. А годинник цокав усе гучніше і гучніше. І те цокання почало складатися в чіткі слова. І йде годинник на сміху. Тихо, цок. Мишечі король чатує, давну пісеньку почує. Цок. Навколо Марії щось захихотіло і запищало. І біля самісіньких її ніг утворилася дірка, з якої з'явився мишачий король. Його військо тричі радісно писнуло, вітаючи синоголову мишу, потім раптом зрушило з місця і посунуло до лускунчика. Почався бій!